У селі Дунковиця, що на Іршавщині, місцеві жителі розпочали акцію протесту з вимогою відремонтувати дорогу державного значення. Наші діти не можуть ходити до школи, яма на ямі. Машина обходить, не дай Бог, зоб'є дитину. У нас є дороги, у нас нема дороги. Можна сказати, у нас не дороги, у нас танками треба їздити скоро. Люди кажуть, миритись з жахливим станом асфальтного покриття не тільки в Дунковиці, а й у сусідніх селах змушені вже декілька років поспіль. Зараз на дорозі утворилися ями, що не дозволяють не те, щоб проїхати автомобілю, а навіть пройти пішоходу. Повністю їх підтримую, тому що дороги дійсно погані, і не то, що погані, а це вже взагалі не дорогою не можна назвати. Ну просто, що є межі цього всього, ви розумієте. І людей можна зрозуміти, ну і нас можна зрозуміти. Я так же само автомобіль їздить по цих, ну вибачте мені, по цій дорозі, якщо її так можна назвати, він же ж новішим і технічно справнішим не стає. Невдоволення людей підсилило рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду заборонити службі автомобільних доріг у Закарпатській області підписувати договір з переможцем тендеру на поточний середній ремонт. Фірма стала до роботи, робили люди. Наше рішення суду, яке? Суддю сюди, студію, він нам об'яснить, чого вони таке рішення прийняли. Ситуацію прокоментували і в патрульній поліції. Учасники мирної акції здійснювали постійний перехід по пішохідному переході. Приїхавши на місце події, патрульні забезпечили безпеку дорожнього руху, також з'ясували причини, власне, чому відбувається ця акція. Але вже о 9:20 рух було відновлено і забезпечено безперешкодний проїзд на даній ділянці дороги. Нагадаємо, у 2016 році автомобільної дороги H09 в межах Закарпаття за останні кілька десятиліть з'явився реальний шанс бути відремонтованою. Тендер на проведення ремонтних робіт тоді виграла букувальська фірма ПБС, яку пов'язують з нардепом, членом бюджетного комітету Верховної Ради Олександром Шевченком. Однак своїх зобов'язань фірма не виконала. Наразі ж через суд заборонили вже іншій фірмі виконувати роботи. Вони там дуже депінгували на цих тендерах, от якщо було 2 мільярди 450 мільйонів, вони все на 828 мільйонів депінгували, щоб виграти. Ну і звичайно, потім 16, 17, 18 роки йде величезна інфляція. Вони тепер говорять, що вони саме по нижчій ціні виконують, але після того, як вже один рік минув, важко починалися роботи, і у нас піднялися кошти в 2016 році, біля 30 мільйонів не зуміли освоїти. Товариство ПБС так і не відремонтувало ділянку Мукачево-Рогатин, попри виграний тендер. Ця фірма сама звернулася до суду з позовом розірвати договір зі службою автомобільних доріг краю. Підставою позову є факт збитковості подальшого виконання товариством робіт по договору такого-то. Ну, факт збитковості, тому що велика депінговані ціни. І, звичайно, ви самі розумієте, з року в рік у нас інфляція яка. Наша задача, звичайно, одно є, як замовника, щоб ця ціна була самою нижчою, але і якість була самою вищою. Хай вони ще працюють, якщо брали на себе зобов'язання згідно умов договору до 2018 року, так як було рішенням суду і зобов'язано. Ми заперечували про розірвання. А вже тепер, у кінці року, як закінчився термін дії тієї тендерної угоди, яка в нас була в 2016-му, там було написано, що вона діє до 31 грудня 2018 року, ми розірвали цю угоду і об'явили вже кусками, такими тендерами під наявне фінансування. Тож наразі через рішення суду ремонтні роботи на одній з найгірших доріг сполучення Мукачево-Рогатин здійснювати не зможуть.